проникла у будинок та завдала ударів ножем. У Володимирі-Волинському судять мешканку Львівської області, яка намагалася вбити 31-річну волинянку. Відомо, що 31 липня цього року у селі Литовеш Володимир-Волинського району підозрювана проникла у приватний будинок, де побила волинянку та завдала ударів ножем. Мотивами злочину стали ревнощі. Наразі підозрювану взяли під варту. На щастя, волинянка вижила.